Мільйон підсніжників на городі виростив військовий пенсіонер у Кропивницькому. Каже, займається справою не стільки для заробітку, скільки для душі. Але наприкінці зими та навесні щороку виносить квіти на продаж. У цей момент наша знімальна група і застала чоловіка. Спочатку насторожилися, бо квітка червонокнижна. Втім, з'ясувалося, кропивничанин, чи не єдиний в Україні, має необхідні дозволи на реалізацію захищених законом галантусів. Більше про квіткаря у сюжеті. Серед розмаїття квітів помічаємо ядку з червонокнижними підсніжниками. Усі рослини у пластикових вазонах. Вам один, так? Вибирайте, будь-який, який на вас може. Продавець запевняє журналістів, дозволи на реалізацію має. Державна інспекція екології, якщо буде, це основна бумага, документ основний. Потім правка з місцевого комітету, що вирощуються вони вдома. Аби переконати знімальну групу, запрошує на власну квіткову фазенду. У дачному будинку показує ще за 200 готових букетів. Розповідає, продає проліски з коренем, бо інакше квітка гине. Тому й закликає людей не рвати підсніжники у лісах. От вони рвуть, та все, луковиця пропадає. Вистрибляють цей цвіток, тому що не можна його рвати. Вирощуванням червонокнижних пролісків Василь Ковтун захопився 30 років тому. Після виходу на пенсію, подорожуючи Кримом, придбав 1000 цибулин. А потім вже пішло, коли я зрозумів, що їх можна дуже швидко розводити. Підсніжники вирощує на власному городі замість картоплі та інших овочів. Каже, рослини непримхливі, гарно розмножуються. Під час торішнього пересаджування нарахував більше мільйона цибулин. Головне, пояснює, створити природні умови та здобрити землю тирсою. Для свого сорту кримського галантуса навіть трави привіз із Криму. Семенник созріває, семечка випадає. Треба, щоб була трава, щоб закривала тінь і так тому подобне. Посмотрите, от у нього теж така от структура листів підсніжника, бачите? Виростити квітучі підсніжники Василь може і влітку, на це потрібно 2 місяці. Тож, якщо хтось захоче здивувати кохану людину, попереджає, слід звернутися заздалегідь. Викопую луковицю, ложу її, просушиваю, сажу в вазон, ставлю в холодильничок на 3 тижні. От вона в холодильнику, тільки бутончики вибросила, все можна виставляти, ставити. Це саме вона буде літом теж. Але торгує пролісками Василь зазвичай у період природного цвіту. За одну рослину править 10 гривень. Зізнається, вирощує галантуси не заради вигоди. Його місія – збільшити кількість рідкісних і червонокнижних рослин. Тому кожному покупцеві проводить інструктаж, як правильно висадити підсніжники. Висаджується луковиця, а созріває семінничок, ось цей зелений, він такий великий. Ось ці семечки можна висівати. Вони на 3-й рік дають повноцінний цвіток. Хорошо, спасибо вам. Олена Данилишин, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.